Далі сесія прийшла до наступних питань, серед яких першим у порядку денному – ліквідація наслідків стихії, розповідають наші кореспонденти. Сьогодні в області працюють над планом графіки виконання відновлювальних робіт. Комісії обстежують постраждале населення. Робити це необхідно без поспіху, зауважують посадовці, аби не допустити нецільового використання коштів. У 2008 році дуже спішили. Наскладали актів, де свідомо, де несвідомо, різні моменти були. І на сьогоднішній день, так мені доповідають правоохоронні органи, в області порушено 67 кримінальних справ за розкрадання коштів. І з метою недопущення таких явищ в майбутньому, недопущення, от даю сьогодні офіційно цій сесії доручення, теж, так би мовити, зафіксувати це в протокол, що при фінансуванні виконання відновлених робіт, при підписанні відповідних процентовок, обов'язково, щоб ставив підпис працівника контрольного ревізійного управління того району, де проводять відновлювання роботи, на цій процентовці. Обов'язково, щоб ставив підпис працівника управління внутрішніх справ, які ведуть боротьбу з економічними злочинами, обов'язково включити в склад комісії, хай підписує процентовку, а потім тоді хай шукають самі на себе. Це, каже голова, ОДА допоможе уникнути помилок та спокуси заробити на повені. Загалом життя після стихії в області відновлюється. Основне завдання нині – правильно оцінити збитки. За попередніми даними, вони вже сягнули 1 мільярда гривень. Така цифра, кажуть посадовці, лише приблизна. В області ще не знають, у яку суму обійдуться протисумні роботи, укріплення дамб тощо. Ми ще цього не знаємо. Берегоукріплення, розробляється проектно-кошторисна документація. Як ми напишемо сьогодні мільярд, а завтра буде півтора. Та я з вами чи два мільярди. Тоді напишемо не менше мільярда. Не треба так писати. І крім того, всього, якщо ми навіть напишемо не менше мільярда, це рівним рахунком, я прошу слухати, рівним рахунком нічого не дасть, бо Кабінет міністрів нам цей мільярд не дасть. Він поставить перше питання. Ви це освоїте завтра, післязавтра, через тиждень. Навіщо вам цей мільярд? Навіщо державі з казначейства вимивати обігові кошти? Далі депутати зачитали звернення до Кабінету міністрів України. Максимально врахувати потребу у коштах з державного бюджету для здійснення найневідкладніших робіт на найбільш пошкоджених об'єктах. Слідуюче. Розглянути питання щодо виділення коштів у сумі 19 мільйонів 639 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги сім'ям, присадибні ділянки і городи яких знищені, а також допомоги сільськогосподарським підприємствам в сумі 3 мільйони 626 тисяч гривень. Мовились на сесії про відзначення на обласному рівні 350-ї річниці міста Івано-Франківська. Головна болячка обласного центру – палац Потоцьких. Пам'ятка архітектури руйнується просто на очах. Ні обласна, ні міська влада відреставрувати архітектурні споруди не можуть, оскільки вони ось уже кілька років перебувають у приватній власності. На сьогоднішній день ведеться переговорний процес, тому що, ви пам'ятаєте, свій час інвестор, тобто власник даного палацу, звернувся до обласної ради з проханням прийняти у спільну власність. Таке ж саме потім звернення було до міської ради, було прийнято рішення також. Але далі цього прийнятого рішення діло не здвинулося, тому що не було здійснено офіційної процедури передачі чи в спільну власність, чи в власність міста Івано-Франківська. Моя позиція як міського голови спільно з обладміністрацією, з облрадою, з власником опрацювати це питання і здійснити реконструкцію. На 39-й сесії розглянули ще кілька десятків важливих земельних та соціально-економічних питань. На порядку денному наступної – питання про майбутні вибори до місцевих рад, підсумки соціально-економічної програми та інші.